10 мільйонам українцям необхідна психологічна допомога. Такими є висновки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Усе через посттравматичний стресовий розлад. Це реакція на стрес, повітряні тривоги, обстріли, смерть рідних та напруженість, яку викликає війна та невизначеність. І таких пацієнтів, кажуть, вже в українському МОЗі за останні 3 роки суттєво побільшало. Серед основних симптомів ПТСР – безсоння, і гіперзбудженість, уникнення людей, проблеми з пам'яттю, емоційна нестабільність. Чи не стане посттравматичний стресовий розлад нормою для українців? Як розпізнати його та що робити для зцілення? Поговоримо про це з Тетяною Руденко, психологом, керівницею громадської організації «Вільний вибір». Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі. Пані Тетяно, в Україні збільшилася кількість хворих на ПТСР. Про це повідомили в МОЗі, як я вже зазначив. Кажуть, тільки за 3 перші місяці року діагноз поставили 3 тисячам людей. Наскільки показові такі цифри? Адже далеко не всі, наскільки я розумію, звертаються по допомогу до спеціалістів. Ви абсолютно праві. Поза межами уваги системи медичної залишається велика кількість людей, що можуть переживати симптоми, які ви вже перелічили, та і гіперзбудження, і порушення сну, і інші симптоми посттравматичного розладу. Проте ми, на жаль, не можемо знати, яка точна ця кількість, власне, тому що люди поза межами системи, і сказати якісь дуже конкретні цифри немає можливості. А які головні симптоми ПТСР? І як зрозуміти, що от вже час звертатися по допомогу? Люди, що страждають на посттравматичний стресовий розлад, мають дійсно нестабільний емоційний фон. Вони можуть або мати проблеми зі сном, або їм можуть снитися жахи. Вони відчувають постійне гіперзбудження, дійсно уникають контактів з в принципі, з соціумом, да, і з близькими, і з таким і близьким оточенням, і, скажімо, більш далеким оточенням. Це таке уникання, да, дуже притаманне людям, що переживають такі складнощі психічним здоров'ям, і, відповідно, можуть мати постійне напруження всередині себе, що призводить і до роздратування, і до конфліктів, і до інших таких наслідків. От, власне, раніше про ПТСР говорили тільки в контексті військових. А у кого може ще проявитися цей розлад? Всі люди, що пережили травматичні події, ну, скажімо так, не всі люди, що пережили травматичні події, а певний відсоток людей, що пережили травматичні події, можуть мати розлад у вигляді посттравматичного стресового розладу. Але це не єдина проблема, з якою можуть стикатися насправді люди, що пережили травматичні події. Під травматичними подіями ми маємо на увазі загрозу життю, здоров'ю, без, ну, себе, для свого життя, або ми можемо бути свідками якоїсь події, насилля, або ще чогось, або може бути накопичена така, знаєте, реакція на постійне переживання за когось зі своїх близьких. І тут ми, очевидно, можемо говорити і про родини військовослужбовців, і, в принципі, про, коли ми переживаємо про близьких, що знаходяться зараз на фронті. А як дорослі можуть справлятися з цим синдромом? Посттравматичний стресовий розлад насправді лікується. І, по-перше, варто зазначити, що його діагностують тільки лікарі-психіатри. Це не є діагнозом, який може виставляти будь-хто, да, і навіть психологи в українських реаліях не можуть його ставити. Відповідно, люди можуть звертатися за фаховою допомогою психотерапевтичною або до лікаря-психіатра і отримувати допомогу, і насправді з цим можна впоратися. І знаєте, так важливо ще не стигматизувати цю історію, тому що ми зараз дуже багато говоримо про, ну, посттравматичний стресовий розлад, так ніби це щось, з чим не можна впоратися, насправді з цим можна впоратися. І наука вже давно досягла, скажімо так, і досліджень достатню кількість, да, які підтверджують, які методи працюють. І, в принципі, на практиці, очевидно, ми можемо казати, що це можна впоратися. Єдине, вчасно звертатися за психологічною допомогою, ну, напевно, найкраща порада в даному випадку. А як щодо дітей? Трапляються випадки ПТСР серед дітей? Так, так, звісно, діти теж можуть мати наслідки посттравматичного у вигляді посттравматичного стресового розладу, і з цим працюють теж
відповідно, дитячі психологи, психотерапевти і дитячі психіатри. А яким чином війна та її наслідки впливають на дитячу психіку? Знаєте, це таке дуже широке і загальне питання. Діти, з одного боку, є дуже адаптивні. Да? Діти, як ви бачите, багато чого з чим можуть справлятися через гру. І це ми можемо помічати на майданчиках, коли діти грають у війну і так далі. І це є спосіб дітей справлятися і переживати ті події, які є. При цьому, звісно, бувають випадки, коли дітям необхідна допомога, в першу чергу дорослих. Але, знаєте, направду, я би так казала, що найкраще, що ми можемо зробити зараз для своїх дітей, окрім того, щоб слідкувати за їх здоров'ям, їх емоційним станом, ще дуже сильно слідкувати за своїм власним здоров'ям, тому що діти є дуже добрим транслятором, да, ретранслятором того, що може відбуватися з рідними поряд, і для того, щоб вся система працювала, я маю на увазі, сімейна система працювала максимально добре, то близьким дітей теж треба слідкувати за тим, як вони чуються, і вчасно реагувати на свій стан, і відповідно вчасно реагувати на те, як почувають себе діти. Бо дітям теж можуть снитися жахи, діти теж можуть переживати емоції різні, і інколи треба додаткова підтримка. А якщо розглянути от загальну ситуацію по всій Україні, тому що є регіони, які постійно, щодня обстрілюються, а є більш-менш спокійні регіони, де ситуація найскладніша в тих регіонах, які постійно знаходяться під обстрілами, чи там, де спокійніше, там теж людина або дитина може, доросла людина або дитина може отримати такий синдром? Насправді не обов'язково мати багато якихось травматичних досвідів, щоб отримати посттравматичний стресовий розлад. Та це може бути якась одна конкретна подія, там не знаю, один конкретний обстріл, і може бути наслідки. Та? Тобто нам важливо пам'ятати, що ну, психіка може реагувати по-різному. Може бути, що людина, дитина, дорослий знаходиться в якихось постійних там умовах і не мати посттравматичний стресового розладу. Тому тут дуже важко сказати, де гірша ситуація, де краща, тому що, ну, звісно, що ймовірність вища, якщо ви постійно знаходитесь в ситуації загрози. Проте це не означає, що якщо у вас немає цієї постійної загрози, але була один раз загроза, то ви не будете мати якихось наслідків. Тому тут важко сказати, статистики немає такої достовірної. Ну і більше того, люди переміщаються Україною в місто в місто, з регіону в регіон. І тому тут теж доволі складно це якось вирахувати і ну, побачити певну статистику. А якщо говорити про військових або ветеранів, з цим розладом необхідно боротися тільки от військовому, чи його родині теж треба якось долучатися до цього? Я скажу вам більше, до теми психічного здоров'я треба долучатися на рівні національному. Тому що не існує здоров'я без психічного здоров'я. І відповідно для того, щоб ми могли впоратися з наслідками війни, впоратися з ну, для психічного здоров'я, зараз говорю, та нам відповідно треба дивитися на проблему доволі широко і на рівні систем державних інституцій, в тому числі. Тобто це мають бути доступні послуги, це мають бути послуги, має бути достатня поінформованість населення про ті чи інші явища, і має бути багато чого. Звісно, якщо ми говоримо про ветеранів або військовослужбовців, ми розуміємо, що родина – це є така перша ланка, яка зустрічає, да, і мати певну обізнаність і розуміння, що можуть бути ті чи інші симптоми, теж дуже важливо. Але, знаєте, це так питання, про яке можна говорити дуже довго, прям годинами, як це побудувати і що робити, але я б хотіла все-таки більше акцентуватись на тому, що, мені здається, наше здоров'я – це відповідальність кожного з нас, і якщо кожен із нас почне себе і турбуватися про себе, то ми будемо мати кращі результати, ніж фокусуватись на якісь окремі одні категорії людей. І, ну, а державі необхідно розуміти обсяги людей, що потребуватимуть такої підтримки, і будувати системні рішення для того, щоб люди могли отримати кваліфіковану, вчасну і доказову допомогу. Але ці системні рішення треба знаходити вже. Правильно я розумію? Я б сказала, їх треба було знайти ще в 15-му, в 16-му роках, да, починати з тих пір, а зараз тим паче.
А як ви вважаєте, які довгострокові наслідки війни можливі? Буде дуже багато факторів, які впливають на цю історію, тому що залежить, як довго ще триватиме війна, залежить, якої інтенсивності будуть далі події, залежить дуже багато речей, які впливають, да, на те, якими будуть наслідки. Але наслідки точно будуть. Я точно не схиляюсь до думки, що вони будуть катастрофічними, можливо, в силу того, що я так більш оптимістично налаштована в даному випадку, тому що людська психіка, вона може багато з чим справлятися, багато через що проходити і переживати. І там, скажімо так, у нас українці не вперше проходять через складні якісь випробовування, да, в контексті історичному, і відповідно якісь механізми в нас вже закладені. Але це не виключає того, що будуть і складні випадки, і будуть люди, які реально потребуватимуть такої допомоги. І нам треба на це зважати, що знаєте, якщо це навіть буде 2% населення, да, українського, це вже багато. Якщо це буде 5%, це теж великі цифри, тому тут треба готуватися. І працювати. Дякую вам дуже, пані Тетяно, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це була Тетяна Руденко, психолог, керівниця громадської організації «Вільний вибір».